ці двоє наші вже давним-давно, а оці з вас треба, щоб вони стали наші. Доброго дня, раді вас бачити, зустрічати. Вибачте, що не встиг. Аспен Інститут Київ організовує Дні ідеї в трьох містах України спільно з партнером Impact Hub Одеса, який представляється Єгором Гребенніковим. І велика ідея днів ідей, які ми проводимо в цих трьох містах, це зібрати носіїв ідей, сенсів, смислів і через діалоги про важливі теми, зокрема теми нашого суспільного договору, нашої національної ідентичності, через цей діалог надихнути лідерів з різних куточків України, з різних сфер, на нові серця, дати їм поштовх до дії і вести цей діалог про майбутнє, яке ми мріємо, про яке ми будуємо, яке ми виборюємо вже сьогодні. На основі права економіка працює, так правильні державі, економіка формує добробут людини, це про холодильник. Я бачу, є деякі проблеми, пов'язані з безпековими умовами для навчання. Ми прагнемо вивести максимум дітей і студентів на аудиторне навчання з початку навчального року. І для цього не всі заклади сьогодні забезпечили всі необхідні умови. Для деяких закладів це неможливо в силу специфіки їх розміщення, облаштування одної споруди на 200 людей, це 40, приблизно 40 мільйонів гривень сьогодні, це достатньо велика сума. Я задоволений тим, як розвивається Рівненщина в цій галузі освіти. Ми маємо на Рівненщині досить високе охоплення професійної освіти за рахунок того, що в професійну освіту інвестуються кошти. Щось одне, воно не спрацює. Як член аспер-спільноти, як випускник, дуже важливо притягувати фокус уваги до Рівненщини. Острозька академія, вона сьогодні має величезну стратегічну роль у відродженні освіти, тому що це перший вуз вищої освіти в Україні, заснований 1976 року. І там вертикаль, яка йде від одного з перших випускників Сагайдачного до одного з крайніх випускників Валерія Залужного в Острозькій академії, це про мислення, про створення нових сенсів і про натхнення, яке йде з цих стін. Я впевнений, що ніхто з слухачів не вийде з зали таким, як зайшов, тому що сьогодні почують нові сенси і нові орієнтири. Має бути культура, має бути добрий, інтелектуальний, приємний час. Людина вважає, що вона творить діяльність. Це не так. Людина перезентує діяльність. І діяльність творить людину. І я оце назвав два приклади для того, щоб показати, як формується волонтерська свідомість. Чому я назвав, що в Острозькій академії я волонтерську кілу працівник розвідки? Тому що студенти були задоволені в цю діяльність, і в них через діяльність формувалася свідомість.